Площа Перемоги, на якій відбуватиметься головне міське святкування Нового року, із кожним днем стає більш святковою та прикрашеною. Новорічну казкову атмосферу створюють фахівці благоустрою Кременчука. Для цього опанували новий вид дизайну – новорічну флористику. Квіткові арки декорують хвоєю, гілочками, шишками та плодами. Це флористика – вид прикладного мистецтва. Наші квітникарі – зараз взимку освоюють новий вид мистецтва і нові вироби вони роблять. Наприклад, пучки із винограду, пульки з винограду, шишки вони фарбують. Шовковицю туртуоза фарбують, це такі покручені гілочки. Покручені, але не пофарбовані гілочки використовуються. Різні ягідки. І ми надіємося, що ці вироби, зроблені своїми руками, будуть прикрашати цю площу до кінця свят. Все-таки люди не будуть їх ламати, нівечити, рвати. Також на площі продовжують прикрашати різдвяну арку, під якою можна буде загадувати бажання та фотографуватися на згадку. Лаштують святкову ілюмінацію, споруджують гірку для катання і облаштовують місце для ялинкового базару. Тож Кременчук зустріне череду новорічних свят готовим, стильним та яскравим. Вікторія Пальчик, Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.